почти. Ага. Растягивай. В Польщі був підприємець, у мене своя строїтельна фірма. Ну, так як я уїхав і зараз на час закрив, ну, як закінчиться війна, вернуся і будемо далі працювати. Я там пробув 2 тижні, я зрозумів, що воно, я не можу там, не можу працювати, в мене все валиться з рук, треба їхати, зібрався і поїхав. Ми разом ми друг друга підтримуємо, за друг другом наблюдаємо, так краще. Не дуже мені хотілося тут його бачити. Що, ми без нього не справимося чи що? Скільки б йому год не було, скільки він там не був крепкий, здоровий, воно все одно гівно мале. Хоч ми тут друг з друга і здіваємося постійно без перекура. Ну, переживаємо друг за друга теж. Братів троє. Третього ми кое-як здержали. Це ми ще як підписали її в самому початку в Гуляйполі. Хортиця, так вона у нас до сих пор хортиця і є. Дерева вона вся вже, вона вся в осколках, вся вже побита була. Ну, все воно робиться, вариться, але в неї там шрамів уже ціла куча. Годіка півтора я був механіком-водителем, може навіть більше. А командиром, що став, нам ну, поповнення ж дають. От, і виходить, ті, хто вже з перших днів, вони йдуть на повишення, а молодіж, ну, ми обучаємо. Ми сюди дивимося, нам кажуть цифри, ми наводимося, виставляємо цифри, дивимося панораму і наводимося на бусоль. І производимо постріл. У мене почти 40 тисяч підписчиків, ну, в принципі, нічого не дає. Просто для себе. Інтересно почитати коментарі, що люди пишуть за нас. Що пишуть, що молодці, так тримати. І вперед-вперед. У мене брат знімав відосики. Мені подобалося. І думаю, займусь теж, почну знімати. Все повністю. Як ми працюємо, як живемо. Все повністю знімаємо. Всякі гадості, всякі шутки, всякі ці розводняки тут присутствують в батареї. Не то, що у нас, в батареї постійно. Да. Тут є один у нас головний по цим всім приколам. Такі схеми придумує, що просто всі там писателі от цих всяких фільмів фантастичних курять в стороні.